пропагандистське видання «Ізвестія» повідомило, що армія так званої Російської Федерації провела випробування зенітно-ракетного комплексу С-500 «Прометей», в яких, за їхніми заявами, були показані нові так звані аналоговнет характеристики. За даними російських джерел, С-500 продемонстрував здатність збивати гіперзвукові повітряні цілі, такі як перспективні західні гіперзвукові ракети, бойові блоки міжконтинентальних балістичних ракет або керовані боєголовки, балістичні ракети малої дальності, усе у них, як завжди, по плану. Так звана російська сторона наголошує, що ці характеристики С-500 були підтверджені під час випробувань міжконтинентальної балістичної ракети, яка була випущена з атомного підводного човна «Тула» Північного флоту так званої Російської Федерації у морі Лаптєвих. Російський комплекс С-500, як стверджують, може збивати гіперзвукові повітряні цілі завдяки потужним радарам, електронно-обчислювальному комплексу та високоманевреним зенітним ракетам. Пояснюється також, що до складу комплексу С-500 «Прометей» на рівні з протиракетами сімейства 77Н6 входить зенітна ракета 40Н6 з комплексу С-400. Варто відзначити, що російські пропагандисти виставили досить парадоксальні акценти у своїх повідомленнях про С-500 «Прометей». З одного боку, вони говорять, що цей комплекс може збивати перспективні гіперзвукові ракети, які ще не маються у Заходу. З іншого боку, вони стверджують, що важливі випробування С-500 «Прометей» відбулися саме в лютому 2024 року, хоча поставки цього комплексу до військ розпочалися ще у 2022 році. Відомості з-за Military Balance 2023 не містять інформації щодо того, скільки зенітно-ракетних комплексів С-500 може бути в наявності у російській армії. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал –